Доброго дня! Моє ім'я Володимир Куценко, я являюся директором, інженером компанії «Меридіан-34». Ми виробляємо прекрасні установки, які дають можливість виробити якісне, рідке, комплексне добриво та карбамідно-аміачну суміш. Складова рідких комплексних добрив на 60% – це просто вода. І коли ви їх замовляєте, платите гроші, і вам за сотні кілометрів везуть воду на ваше господарство. Це, звичайно, якби ви для своїх офісних працівників замовляли каву з доставкою в якійсь найближчій якісній кав'ярні. Найкраще купити кавомашину, і все, що вам залишається, просто слідкувати за рівнем води, кави та молока. При цьому отримати каву, яка, можливо, буде навіть краще. Те ж саме ми маємо з рідкими комплексними добривами. Це не говорячи про спеціальні добрива, які ви повинні робити в межах свого великого господарства, щоб відновити певний баланс мікроелементів, таких як цинк, молібден, марганець та інші. Це не космічні технології. Просто потрібно купити кавомашину або обладнання фірми «Меридіан» і працювати на ньому. На сьогоднішній день, якщо ви порахуєте КАС, то реальна економія або реальний заробіток, або те, що у вас залишається в гаманці, це більше 1000 гривень або навіть 3000 гривень на одній тоні. Якщо ми йдемо до РКД, до рідких комплексних добрив, то там взагалі картина ще цікавіша. Загальна рентабельність виробників мінеральних добрив, рідких добрив, це 20%. Так от, якщо ви купуєте за $800 за 1 тонну рідких комплексних добрив, то у вашому випадку ви просто їх зробите і зекономите ці 20%, а це $160 на тонні. І так, якщо ви використовуєте загалом 5000 тонн, 6000 тонн, то окупність цього проєкту складається на всього-навсього, можливо, 1 сезон. Тому що вартість такого устаткування, воно близько 300 тисяч євро. Ці 300 тисяч євро входить не тільки саме обладнання, входить проєктування, входить монтаж, входить пусконаладка, входить навчання, інструктаж персоналу. 24 місяці гарантії, гарантійне обслуговування. Повірте, це дуже і дуже сміливе і нетипове рішення для такого типу обладнання. На даному етапі ці установки відповідають всім ДСТУ, всім вимогам. Ця установка є одна із небагатьох, які взагалі сертифіковані в Україні та в цілому в Європі. Ви зможете отримати будь-яку необхідну для вас рецептуру. При точному землеробстві це крайне необхідне завдання. Чому? Тому що, маючи 10 тисяч гектарів в різних географічних розташованих регіонах, маючи різні показники ґрунту, ви зможете проводити коригування необхідними вам мікроелементи, які ви знову ж таки зробите в автоматичному режимі. Ви зможете скоригувати свою врожайність в більшу сторону, при цьому ще зекономивши гроші. Я був ще в 2019 році на першому проєктуванні даної установки, даного обладнання. Я зараз знаходжусь на 15-й ювілейній встановці даного обладнання. Воно було дуже сильно модернізоване та оновлене. Також потрібно розуміти, що зараз тенденція на агросекторі України рухається в ту сторону, що наші кліматичні умови нам диктують, так сказати, правила гри, і вони нам вказують на те, що наша волога зменшується в ґрунті. Тобто внесенням КАСу і РКД ми збільшуємо наш вміст вологи, тому що мінеральні добрива, вони при своєму розчиненні вбирають в себе вологу. І це потрібно теж розуміти, що майбутнє за КАС та РКД. Ще одною перевагою даного типу обладнання є те, що воно не тільки просте у своєму управлінні, своєму обслуговуванні, а в тому, що тут немає фізичної праці. Тут працює 2 чоловіка, а оператор на багатьох об'єктах просто виконує функції, звичайно собі жіночка, яка приходить, нажимає на кнопки і керує просто всіма процесами. Кожен замовник – це наш друг, ми з ними працюємо, спілкуємося. Це все ви можете подивитися на нашому сайті, на наших публікаціях. Будьте з нами. Обладнання «Меридіан» – це дійсно круто.